смертельне ДТП у Новомосковську. Загинув 58-річний водій автомобіля ВАЗ. Попередньо інший водій автомобіля «Шкода» виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся із ВАЗом. Тіло загиблого із розбитої машини діставали рятувальники за допомогою спецінструментів. Водія «Шкоди», йому 56 років, госпіталізували із важкими травмами. Аварія сталася ввечері 25 березня на вулиці Гетьманській. Постраждали також пасажири ВАЗу, жінка і 6-річна дитина. Їм надали медичну допомогу. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Зараз триває досудове розслідування.